9 незабутніх днів ми пробули на романтичному і дуже чарівному острові Самуї. І там стільки всього цікавого і красивого, що насправді не дуже хочеться покидати цей острів, але ми ж веломандрівники, то треба далі крутити педалі. І далі ми вирушаємо на північ до Бангкоку. На цьому острові ми багато що пережили, багато що побачили, і я навіть встигла змінити свою зачіску, повернулася до своїх улюблених дредів і тепер почуваюся як справжня Ярина Квітка. Правда, Марко? А в Марка вилізло ще 3 зуби, тож тепер у нього їх 4. Маркусь, покажи зубки свої. Отакі от малолеточки їздять собі вільно на мопеді, без шоломів по Таїланду. Скільки йому років? Років 10 чи 12. Вже кілька разів тут в Таїланді і в Малайзії ми звертались з проханням ночувати на території буддійського монастиря. І кожного разу наше прохання викликає тільки позитивну реакцію. Нам відразу показують, де вода, душ, де можна поставити намет. Часто це під накриттям, тобто ми захищені від дощу. І от щойно знову я запитав і вже йдемо ставити намет. Оце так реальна баня в Таїланді в буддійському храмі. Супер первинні умови. Відчуваємо себе, наче ми в якомусь середньовіччі. Але тут дуже колоритна і вода просто класна. Правда, Марко? Аж Марко такі очі зробив. Що це таке? 3 глиняні чани, наповнені водою. Вода цілий день гріється, тобто більш-менш комфортної температури. Береш таку мисочку, набираєш води і... Мені насправді ще велосипедів замало, тож у мене щоранку тренування своє. Скакалка і 7 minutes workout. Щойно поскакала на скакалці, зараз іду 7 minutes. Ночували біля крематорія. Веселуха. Знову в буддійському храмі. Вовчик зранку такий. Ой, здається, отам от спалюють людей. Ну так, здається. Насправді я ще вчора примітив, що то крематорій, але вирішив Ярині не казати, щоб вона спокійно спала. Сьогодні нам попався монах, такий конкретний монах, прикаліст, гонить щось собі. Каже, що ми смердимо, ви не помилися. Та він жартує. Цей монах такий на приколі. Практично кожен таєць, який дізнається, що в нас в трейлері малюк, він просто в захваті, він посміхається, щасливий, каже «бейбі, бейбі» і бажає нам всього найкращого, або просто махає
рукою і показує свої білосніжні зуби. Nhím nhảy lên, nhím nhảy lên. Liêu, ma liêu. Їхали і заїхали в рибальське село. Натрапили на прекрасну картину, як рибаки витягували рибу з моря. Đốt đấy. Коротше, я вам скажу, що настав справді спекотний період в нашій мандрівці. Страшенно пече. Ми обливаємось потами і вдень намагаємось робити довгу стоянку в кілька годин, щоб перечекати пік спеки. Аби сонце нас повністю не спалило і аби не ризикувати здоров'ям ні нашим, ні малючка Маркусика, ми вирішили сісти на потяг і доїхати до Бангкоку. Наші велосипеди та трейлери їхали у вантажному вагоні, і коштувало це задоволення лише $10. На жаль, сплячих місць не було, тож ми змушені були взяти сидячі, звичайна така собі електричка, і цілу ніч ми в ній мучилися. Папір принаймні в цих туалетах є. Але води немає. Здавалося, тропіки, Таїланд, потяг, тут мало би бути якесь страхоття. Але тут є багато плюсів. Перший плюс – тут ніхто не їсть варені яйця. Другий плюс – тут ніхто не бухає горілку. Третій плюс – тут ніхто не носить шкарпеток, які не пралися 2 тижні. 2 година ночі, всі сплять покотом, хто під лавкою, хто в коридорі, в тамбурі, хто під дверима туалету, хто під вмивальником. ขนมหม้อแกงค่ะ А це вже 3 година ночі. Це називається «Вставайте всі, я несу пиріжки». ขนมหม้อแกงเอาบินไหมครับ 4:30 нам пропонують чебуреки. Приїхали в Бангкок ще за темноти, дуже рано в досвіта. Ну і вирішили їхати до нашого готелю в темноті через те, що саме зараз нема таких великих заторів, які почнуться через кілька годин. Страшні затори тут в Бангкоку, це теж ознака цього монстра Сіті. Нам 10 кілометрів доїхати до місця призначення. І отак ми йдемо. Вже 2 годину. Ну, може до обіду, я думаю, дійдемо. Зараз 7 ранку. Мотоциклісти на тротуарі – це зовсім звичне явище для Бангкока. У нас все частіше виникає питання, чи існують люди, які можуть сказати: Бангкок – це місто моїх мрій, я хочу тут жити. Може і так, але нам дуже цікаво на них подивитися. Ну, але принаймні ось на таксі написано «I love Bangkok». Навряд чи моя вишиванка є першою, яка побувала в Бангкоку, але я майже впевнений, що вона є першою, яка побувала в готелі The Duchess, тут, у центрі Бангкоку. Так
неочікувано і несподівано для нас, ми в Бангкоку живемо просто в центрі міста, на найтуристичнішій вулиці, не тій, де оці всі пляжники лежать, але на тій, де богемні всілякі готелі. А як же ми потрапили в це елітне місце, 4-зірковий готель The Duchess? Якось нам написали наші нові друзі з такого відомого ресурсу Hotels.com і кажуть, слухайте, у вас такий проект крутий, ми б хотіли якось вас підтримати. Давайте ми вам забронюємо безкоштовно номер в готелі. Ми, звісно, погодились, що в нас крутий проект, тому і погодились на їхню пропозицію. Але ми не сподівалися, що це буде в самому центрі Бангкоку. Ми живемо на 24-му поверсі і щоранку, і щовечора спостерігаємо конструктор Лего. Себто місто таке, отаке. 2404 – це наші апартаменти, наш номер. Заходимо. Найперше, куди ми потрапляємо, це коридор-кухня. Такий от мікс разом воно зробилося. Холодильник чудовий, є плитка, де можна готувати Маркусикові їжу, витяжка прекрасно працює, вода добре гріється, аби пити каву і чай. Зала простора, можна танцювати вальс. За цим круглим столом сиджу я і собі там працюю. Оце в нас гламурно-аристократичний стіл, який облюбував Володя, і де він сидить і монтує відео. Це улюблене місце Марка, він тут любить повзати і все досліджувати. А це наша спальня. Вона насправді здавалася перший раз велетенською, бо не було оцього ліжечка для Марка. Ліжечко принесли спеціально для нашої дитини, яка не любить там спати, тому вона спить з нами на оцьому розкішному, зручному ліжку. В наші апартаменти класу делюкс також входить сніданок, який, як нам сказали на ресепшені, з 6 до 10. Тож ми зараз ідемо снідати. Ну, а персоналу в The Duchess просто найкращі люди. Ми тільки зайшли, вони вхопили Марка. Давайте ми його порозважаємо, щоб ви могли собі спокійно поїсти. Дуже гарне обслуговування, всі дуже вічливі, знають англійську мову. Ну і як притаманно всім тайцям, вони завжди посміхаються. Також в The Duchess чудовий басейн та тренажерний зал. Але є одна річ, котра нам дуже не сподобалась в цьому готелі. Це те, що плазма лише 42 дюйми діагональ. Отож, розпочинаємо знову відповідати на ваші запитання. Але, в свою чергу, ще нагадаю, запитання можете ставити у нас на каналі «Двоколісні хроніки» на Ютубі. Питання. Як ви порадите зберегти спину і хребет малюка під час постійної тряски у візочку? Під час підготовки другого етапу «Двоколісних хронік» ми з Володією економили на багатьох речах, але на трейлері для дитини ми не економили, вибрали один з кращих на ринку – це Barley Cab, і Маркові там дуже комфортно, дуже затишно. Цей трейлер, що найголовніше для нас було, має чудову амортизацію, і під час тряски амортизація файно працює, Марковий хребет не навантажується. До того ж, ми не маньяки і не якісь там шумахери чи ще щось тому подібне. Ми прості веломандрівники з дитиною, тому максимально проїжджаємо за день 4 години. А весь інший час Марко відпочиває, грається, повзає, бігає за ручку і так далі і тому подібне. Також важливо дуже добре відрегулювати сидіння дитини, аби він не перехилявся на один чи на інший бік, аби не падав сильно вперед чи навпаки сильно назад. Також ми підставляємо під спину йому найм'якші речі, аби теж йому було дуже комфортно і зручно і м'яко. Питання. Розкажіть, будь ласка, щось про ваші нові велосипеди. Наші велосипеди – це, звісно, Trek, бренд, який нам завжди дуже подобався. І от завдяки Вело Києву ми тепер їх маємо в нашій другій частині подорожі. У мене модель X-Caliber 7, у Ярини Kali SL. Обидва їдуть дуже добре, без жодних нарікань з нашого боку. Комплектація нам дуже подобається, особливо гума, хоч деякі люди нам радили замінити гуму на більш тонку. Але я вам скажу, що ми нею дуже задоволені і за вже 2,5 місяці чи навіть більше нашої подорожі ми лише один раз прокололи колесо.
Єдине, що ми замінили в початковій комплектації, це сидіння. Ми підібрали їх індивідуально для себе. І отже, відповідаючи на запитання, яке в Ярини сидіння, я не буду питати, чому лише Яринине сидіння цікавить. Скажу, що вони в нас однакові. Що це за бренд, я не знаю, але ось називається Endzone. Питання: в якій країні вам сподобалось найбільше? У світі дуже багато різних країн, і кожна країна цікава по-своєму. Але найбільше нам сподобалося в Ірані, тому що ми щодня ночували у людей, і це дозволяло нам відчути, як живуть люди, що вони їдять, що вони роблять. Я б сказала, що це одна з найгостинніших країн наразі, де ми побували. Але не лише Іран класний, кожна країна класна. Одним словом, Україна найкраща.